Жахливе вбивство на Сторожинеччині. 50-річну жительку села Їжівців зарізали, а опісля підпалили її домівку. 24 січня на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що у селі Їжівцях після пожежі в приватному будинку знайшли мертву жінку. Під час огляду тіла поліцейські виявили тілесні ушкодження, що вказують на насильницьку смерть. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Односельці убитої кажуть, її чоловік на заробітках у Москві, а напередодні трагедії він переслав дружині чимало грошей.